13 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та один удар по зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Крім того, силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування Південь Збройних сил України знищено 5 кацапських розвідувальних дронів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 2 пункти управління, 6 артилерійських засобів, засіб протиповітряної оборони рашистів та іншу важливу ціль. Сили безпеки та оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованих Мелітополі та Токмаку на Запоріжжі, а також Маріуполі на Донеччині пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. У Міністерстві нападу Рашистської Федерації заявили про рішення провести перегрупування складу окупаційного контингенту на Херсонщині і його відведення подалі на схід від Дніпра, однак згодом ця інформація була анульована. Наразі ніякого перегрупування ординського війська не зафіксовано. Певно, жест доброї молі буде папіз же. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Тула підпалили шафи керування на залізниці. В ГАУ Белгород двоє ПСИ-головців дістали поранення внаслідок обстрілу зі стрілецької зброї, ще один – через удар непізнаного безпілотника.